Во-первых, с Новым годом. Ты видишь, что лицо не совсем влазит уже в шлем, как бы, от этих праздников. Вот. Всех тоже поздравляю с Новым годом. И сегодня мы вышли на Майдан, во-первых, сказать всем, кто пишет, что мы педики, что мы не педики. А вы, это вы проплаченные, проплаченные комментаторы. Вот. Это первое. А второе, у Сани уже ребенок, между прочим, у которого вот такая борода выросла. А второе, это то, что мы вышли сюда спросить, вот уже сегодня полтора месяца Майдана, сегодня 2014 год, какое, 5 января, мы вышли сюда спросить у людей, что делать дальше, без воды, без призывов фантастических, потому что мы их тут, и мы их там, без этого, конкретно, друзья мои, что делать дальше Евромайдану. Так, шановний, скажіть, дуже у вас вкусний цей, а що ви даєте? Ми даємо гречаний суп з м'ясом. Та ви що? Да. Самі варили? Наварював. Наварював. Скажи, будь ласка, а от, ну от півтора місяця вже ми стоїмо, так? От як думаєш, от що робити далі? От як ти особисто вважаєш? Моє особисте... как говорится, мое личное мнение. Говори по-русски, если да. Что. Мое личное мнение, я здесь стою не за Владу, не за это, я здесь стою за народ. То есть, сколько народу... Ну, я-то я понял, а вот делать что? Просто стоять? Нет, я сейчас на данный момент волонтер. Помогаю на кухне, если увидите. То есть, надо будет, хожу на, как его, на русском языке. Пикетую, ухожу. А так, блин, как видите. А вы как считаете? А я считаю, что потрібно стояти до кінця. Люди просто думали, стояти. То есть вот мирный протест, да? Мирный протест, стояти до кінця. Ну тут только стоять, потому что если активно как-то действовать в виде, короче, раздражать сильно, то может начаться плохое. Понятно. Якщо не знаєш, що робити, роби січ. Повернись трохи, будь ласка. Оголошувати свій уряд, ставити народ України перед фактом, казати, щоб міліція, армія переходила на сторону повстанців. Потрібно йти у наступ, але Беркут не пускає. Ми реально не знаємо, що робити. Ми, от не повірите, ми сидимо ночами, днями, думаємо, але... Якісь ці варіанти, вони якісь наша думка, що наші народні депутати вони нічого не вирішують. Що це може вирішити тільки народ. Мордочка, щоб посвітитися. А народ поки не знає, що робити. Бо народ читає депутатів щось. Бо в нас 80% народу не розуміють. Так а що ми по півтора місяця вже чекаємо і що? І чекаємо! Тобто там нічого вони не роблять, а ми чекаємо. А ми чекаємо. І чого ми чекаємо? Ми думаємо, що президент, як так званий президент, що йому вже так стане стидно, що він скаже, простіть мене, обіжений мною народ, я більше не президент, давайте обирайте собі другого, обирайте молодого. Ви справді так думаєте, що він так скаже? Я так надіюся, шановний пане. Серйозніше, брати вила в руки. Вила, добре, ну от...